Стара тополя схилилась над двоповерхівкою в центрі Кропивницького. Здається, трохи дуне вітер і дерево впаде прямо на квартиру Людмили Рибакової. Зараз почались такі вітри, якось так часто. І я боюсь, щоб одного разу якась з цих гілок не відламалась і не впала на мою оселю, і не зруйнувала мені дах. Спиляти аварійні гілки на дереві жінка просить комунальників руками, але справа з місця не зрушає. Почали звертатися на гарячу лінію, ну приїхали, слава Богу, відреагували, хоча б ці дерева, які тут у нас стоять, почистили. Вони також лежали в цій гілях на дахах. А наше дерево, як було, так і залишилось, бо воно проблемне. До нього проблема дістатися. Проблема аварійних дерев є чи не у кожному подвір'ї багатоповерхівок. Біля 5 поверхівок по вулиці Яновського гілки тополь під час негоди падали не раз і шкодили припарковані автівки. Це якраз одна з останніх гілок, яка впала перед Новим роком. Бачите, яких розмірів падають гілки. І падається, якраз ця гілка впала на дитячу площадку. Добре, що в той час там ніхто не знаходився. З одної з тополь упали такі ж самі гілки, повністю перервало всі проводи. І таким чином ми вважаємо, що площадку для там, де більйо ми вивішуємо, була зруйнована. Але самостійно пиляти зелені насадження в місті не можна. Обрізку дерев мають робити лише фахівці. Мешканцям багатоповерхівок радять подавати заяви до житлово-експлуатаційних контор та голів ОСББ. А відповідно спеціалісти обстежують і потім вже вони знають, там звертаються до головного управління житлово-комунального господарства або виконують ці роботи своїми силами. Це теж можливо, якщо є на це такі спеціалісти. Ці роботи будуть виконуватися відповідно до правил утримання зелених насаджень. Далі комунальний відділ міськради передає заявку до профільного підприємства «Благоустрій». Як швидко, ми обстежуємо всі ці замовлення, спеціалісти виїжджають, обстежують. І якщо там є аварійна ситуація, ми намагаємося якнайшвидше відреагувати. Людмила Рибакова каже, давно пройшла всі інстанції, але дерево досі на місці. Виконати цю заявку комунальники, кажуть, не можуть. Наша автовишка туди заїхати не може. Вулиця вузька і заїзд там неможливо технічно виконати. Як можна обрізати тополю над будинком Людмили, в благоустрої ще міркуватимуть. А от головам ОСББ і ЖЕО радять активно формувати свої заяви на обрізку дерев. Адже саме зараз сприятливий час для проведення таких робіт, допоки дерева не почали квітнути. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.